Мої вітання усім глядачам. Це проект «Інтерв'ю дня» на Першому міському телеканалі. У студії працює Наталя Болдинська. Україна відзначає 31-ту річницю своєї незалежності в дуже непростих умовах. Шлях до самостійності українці проходили вже неодноразово. Тож про історичну спадщину державотворення, про її значення сьогодні, про те, чи є в нас національна ідея та чи змінилася вона, а також про те, що таке неісторична нація і чому незалежність України відстоюють саме люди, а не держава. Ми поговоримо сьогодні з гостем нашої студії, кандидат історичних наук та викладач історії ліцею «Грант» Лариса Лехан у нас у гостях. Доброго вечора, пані Ларисо. Доброго вечора. Вітаю вас з нашим спільним національним державним святом. Ну і, власне, хотілося б, всі ми знаємо, що 24 серпня Україна проголосила свою незалежність, але такі періоди вже бували і раніше. Давайте трішечки зупинимося і відновимо в пам'яті, коли це було, які такі історичні віхи до цього ще також наша держава проживала як незалежна і самостійна. Ну, справа в тому, що є така точка зору, бо дехто із наших громадян вважає, що незалежність, яку ми святкуємо сьогодні, та 24 серпня 91-го року, яку ми здобули з підписанням акту про незалежність Верховною Радою, вона до нас, нам прийшла, як би сказати, мирним шляхом, можливо, там навіть впала з неба, дехто вважає. Але насправді це не так, тому що незалежність, яку ми святкуємо сьогодні, ми виборювали не те, що десятиліттями, а століттями. І, власне, незалежна Україна сьогодні, вона вважає себе спадкоємницею української держави часів Української революції 17-21 років. Тому наш шлях державотворення, він досить таки великий. Але справа в тому, що в Україні не було в цьому процесі права на помилку. Навіть коли ми створювали державу, то, на превеликий жаль, у нас був і є сусід. Це сьогодні Російська Федерація, колись це Російська імперія і Радянський Союз, які пред'являли досить серйозні претензії на Україну і фактично не давали можливості Україні створити свою державність. І навіть коли були ситуація, бо коли ми її відновлювали, да, наші предки, то і Радянський Союз, і Росія намагалися чинився супротив такий, так, цьому. Так. От, тому говорити, що є якби точка зору, що ми святкуємо відновлення незалежності, або є точка зору, що ми святкуємо проголошення незалежності. Ви до якої більше схиляєтесь? Напевно, як історик, все-таки відновлення незалежності. Тому що, розумієте, говорити інакше – це перекреслювати всю ту боротьбу попередніх поколінь, які не просто докладали зусиль, а навіть поклали своє життя в ім'я того, щоб Україна була незалежною і в українців була своя власна держава. Це і революція, я вже говорила, 17-21 років, це і період українізації, коли українські митці і взагалі українська інтелігенція докладали зусиль до культурного розвитку України і відновлення. Це і боротьба українського селянства проти колективізації і розкуркулювання. Це і спроба і відновлення української держави в роки Другої світової війни. Це і боротьба української повстанської армії, це і боротьба українських націоналістів, це і боротьба шістдесятників і дисидентів. І це все в рамках одного століття ви перераховуєте? Так, це все одне століття. Тобто, розумієте, ми повинні усвідомити, що Україна відбулася не завдяки, а всупереч. І після того, як ми стільки пережили оцих несприятливих, якщо можна так сказати, умов, да, то ми мусимо і сьогодні відстояти нашу державу і здобути перемогу. У нас просто іншого шляху немає і вибору немає. От, до речі, про встановлення і отримання такої от свободи, про яку ми говоримо, є таке поняття, як історична і неісторична нація, ми поза ефіром про це з вами говорили.
І як це от побачити в подіях сьогодення, до якого типу нації відносяться українці, і як це от зараз ми можемо побачити на власні очі? Власне, це, знаєте, досить таке наукове поняття і дискусійне. Я хочу зазначити, що будь-яке питання з історії, воно не є таким лінійним, да, і не має однієї точки зору. Будь-яке питання, якщо ми візьмемо, там є наукова дискусія. Тобто є науковці, які мають різні погляди на ту чи іншу подію. От так само можна говорити про історичні і неісторичні нації. Власне, нація – це народність, яка усвідомлює існування своєї держави. Що таке держава? Це перш за все можливість реалізувати свої права і свободи. Тому що українці як народність існують давно, але вони знаходилися під владою інших держав, і говорити про якісь сприятливі умови для культурного розвитку, національного розвитку, ну, напевно, ми не можемо говорити. Але ми формувалися як нація. Якби ми не формувалися як нація, то на тлі скасування або руйнування Російської імперії, у нас би не створилася наша українська держава в березні 17-го року. Да, це дуже складний шлях і суперечливий. За кілька років у нас змінилося 3 влади, і цей період дуже насичений і подіями, і діяльністю окремих політиків, які, на жаль, між собою не могли знайти спільної мови. І це теж було однією з причин того, що ми не змогли зберегти свою державність. От. Тому є таке поняття державні і недержавні нації. Тобто недержавні нації – це ті, які створюють свою державу не завдяки владі, а завдяки самому народу. Так в науці українці або українська нація відноситься до недержавної. Ну, десь я з цим погоджуюся, тому що є приклади того, що під час Майдану в 2014 році, да, коли була загроза існування нашої держави, і знову ж таки не без втручання Російської Федерації, коли ми були спрямовані до Євросоюзу, а вони просто цього дуже не хотіли, то український народ піднявся і відстояв нашу державу. І вже, це вже 9-й рік, та, ми знову ж таки боремося за нашу незалежність. І особливо це актуально стало після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли вони чомусь вирішили, що за 2-3 дні вони впораються і в них буде святковий парад у столиці нашої держави у Києві. А сьогодні вже рівно 6 місяців, як ми боронимо нашу незалежність. І це яскравий приклад того, про що ми говоримо. Так, коли об'єдналося увесь український народ, але я говорю про український народ як поняття політичне. Тобто це не виключно українці, а український народ, який включає в себе представників інших національностей. І не тільки громадян України, а воюють за незалежність України і громадяни інших держав. І, власне, Україна сьогодні заявила про себе, тому що впродовж багатьох століть у нас, знаєте, по-перше, створювали різні міфи для вироблення комплексу меншовартості, коли говорили, що великий русский язик, велика русская література, а українська – це малоросійська, да, українська мова якась другорядна, селянська і так далі. Але насправді ми сьогодні показали, чого ми варті і хто ми є. Так, пишатися. Тобто, перш за все, ми повинні самі себе поважати. І не вважати себе якимись другорядними і Плавно можемо перейти до питання про національну ідею, тому що, я думаю, це також цього стосується. Чи є вона взагалі у нас? І якщо є, то як вона змінювалася і якою вона на сьогодні є? Звісно, і національна ідея, вона змінюється в залежності від історичних обставин. Ми тут абсолютно правильно зауважили. Національна ідея – це система цінностей, да, і які
спрямовують розвиток для задоволення наших національних інтересів. Ну, звісно, якщо говорити про те, змінювалась національна ідея, то національна ідея ще до 24 лютого, вона, певно, була іншою, ніж вона є сьогодні. Ну, якщо говорити, якою вона є сьогодні, ну, то мені дуже подобається національна ідея, яку озвучив Лесь Подерев'янський. Я не буду її озвучувати, її можна загуглити, але вона дуже так, лаконічно, якщо... да, дуже лаконічно от, відображає те, що на сьогоднішній день є нашою національною ідеєю. Якщо сказати, скажімо так, культурно, да. Він сказав, що відчіпиться від так, нас. Так? Ну, він сказав інакше в своєму стилі, так, але дійсно... Тобто, да, у нас є якісь внутрішні, ну, скажімо, негаразди, да? Не все у нас так, як би нам хотілося, але це наше внутрішнє. Україна – демократична держава, і да, ми маємо право на якусь помилку, але ми маємо право її і виправити, якщо ми вважаємо, що ми там не тих депутатів вибрали, та, до Верховної Ради чи інших рівнів влади. Ми знаємо, що прийде час там, чергових виборів, і ми вже з огляду на врахування тих чи інших помилок, ми можемо зробити вже свій наступний вибір. От, тому, ну, а на сьогоднішній день у нас ідея, звісно, перемоги. І це перемога не просто звільнення території України від російської окупації. Тому що не факт, що через кілька років, 3-4, да, Росія не почне якісь реваншистські настрої, і я впевнена, що вона би це буде робити. Тому на сьогоднішній день нам ще треба обов'язково дбати про обороноздатність нашої країни. І хочеться вірити, щоб це єднання українського народу, ну, от воно після перемоги ніде не зникло, для того, щоб ми зробили свої висновки і рухалися далі вперед. І не повторювалися такі ситуації, які ми маємо наразі. От для цього і треба вивчати історію, тому що історія розвивається поступово і циклічно. Якщо ми не вилучаємо уроків з попередніх історичних подій, таких знакових і важливих, і не враховуємо їх, то тоді ці помилки будуть повторюватися знову. Ну, тобто нам давно вже треба було зрозуміти, що Росія – це наш ворог. І не вірити в ці міфи радянські про те, що ми же браття, ми народ, і десь в якійсь мірі от, в нас є такий стереотип, раз родичі вони не можуть там, сваритися, погане робити, нападати і так далі. Дехто і сьогодні не вірить в те, що... ну, Росія робить те, що вона робить. І є якісь сподівання на те, що це якась, можливо, помилка була, шукають хороших русських і так далі. Ну, ну до речі, думаю... про, ви сказали про викладання, про важливість знання історії. І хотілося б в наші буквально 5 хвилин поговорити про викладання історії в школах і про нові підходи. От ви одна з тих людей, яка якраз проповідує такі нешаблонні підходи до викладання історії, щоб це було цікаво, щоб це було не лише по підручнику, а якось ширше, ніж... Знову ж таки, ми стереотипно звикли в школі вивчати історію по підручнику. Ну, підручник, да, це добре, але підручник не пишеться щороку, і бувають, от, як зараз, події, які... ну, кардинально змінюють наше життя. І тому чекати, поки з'явиться новий підручник, я, як викладач, вважаю, що я повинна реагувати відразу. Відразу реагувати. Тобто була 17 серпня нарада МОН, де приділяли увагу таким предметам, як основи здоров'я, громадянська освіта, правознавство, історія України, українська література, про там, внесення змін у програми. Ну, власне, я це зробила якби ще... ну, відразу, як тільки почалося повномасштабне вторгнення. Тому що я вважаю, що я виконую не тільки навчальну функцію, але і виховну. Коли до мене потрапляють учні, я їм повинна сказати такі слова, які
правильно сформують їхні ціннісні, моральні, національні пріоритети. Я повинна знати, що я їх випускаю з своїх рук із правильними моральними цінностями. Тому що А це неможливо, якщо йти лише по підручнику і ніяк там ні вліво вправо? Там. Ну, розумієте, підручник, він теж має свої, як би сказати, там, норми. Ну, безумовно, він має свою функцію, так, але... Він, якби такий нейтральний, він лише констатує факти і події. Як правило, підручник не відображає особистого ставлення до тієї чи іншої події автора підручника. Це може бути у монографіях. Підручник просто викладає матеріал, а учням треба пояснити. І деякі речі пояснити досить таки детально, щоб вони зрозуміли, хто є хто і хто є ми, і що ми гідні того, щоб ми самі себе поважали і нас поважали, тому що я говорила, що 8 років на Сході наші захисники тримають небо, а тепер без перебільшення можна сказати, що Україна тримає небо, якщо не в світі, то над Європою це точно. Ну і хотілося б на завершення нашої розмови, у вас є нагода поздоровити співвітчизників з сьогоднішнім святом, ви тим більше як історик, людина, яка знається на подіях минулого, з огляду на події сьогодення, що б ви побажали українцям? Я би побажала українцям єдності, я би побажала українцям любові до України. Останнім часом, і це мене тішить, я не чую фрази, а що для мене зробила Україна? Україна зробила багато, це унікальна держава з прекрасною природою, з прекрасною традиціями, з прекрасною культурою і прекрасними людьми. От. І я би хотіла наголосити на тому, що історію не треба вивчати лише в школі. Та історія, яку вивчають в школі, знаєте, це як хребет, до якого потім накопичуються знання. І на сьогоднішній день є на YouTube-каналі дуже багато такого українського контенту, який можна дивитися, переглядати. Це і локальна історія, історична правда, і канал історика Олександра Алфьорова, і історія без міфів, і історія для дорослих. Тобто це буде цікаво усім небайдужим громадянам, які би хотіли зрозуміти, чому відбувалося, чи відбулося те, що зараз відбувається в Україні, і як нам далі жити, як формувати свої пріоритети і національні, і культурні. Дякую. Дякую і за поради, власне, і за поздоровлення. Я до них долучаюся. Сьогодні в нас у гостях у проєкті «Інтерв'ю дня» була кандидат історичних наук, викладач історії ліцею «Грант» Лариса Лехан. У студії працювала Наталя Болдинська. Ще раз усіх зі святом. Все буде Україна і до зустрічі.